Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською. Те, що варто пам'ятати, ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Тема номер один сьогодні – це, звісно, зіткнення на Майдані і трагічні жертви як з боку протестувальників, так і з боку силовиків. Вибачте, але аналізувати це сьогодні просто немає сил. Тож давайте поговоримо про речі, яких всі хочуть і до яких всі прагнуть. Але ніхто точно не знає, як вони виглядають, а тим більше, в чому вони вимірюються. Мова йде про щастя і добробут. Ну от уявіть собі, вам би поставили завдання знайти, в чому вимірюється щастя. Для вас би це було все одно, що «піди туди, не знаю куди, знайди те, не знаю що». Так би подумав будь-хто, але не найпедантичніші в світі люди – німці. Отже, сьогодні говоримо про таку надзвичайно просту і тому нікому не зрозумілу річ, як щастя, причому в його німецькому розумінні. Заможні німецькі бюргери помітили одну абсолютно нелогічну для них, німецьких бюргерів, штуку. У них є пристойні зарплати, є престижні машини і великі квартири, є стабільна економіка і високі соціальні стандарти. Нема лише одного – щастя нема. Щоб з'ясувати, як таке неподобство могло статись, німецькі бюргери, виявляється, ще 2 роки тому створили спеціальну комісію Бундестагу, яка мала з'ясувати, як правильно треба вимірювати щастя і добробут. Протягом 2 років 17 німецьких депутатів і 17 німецьких науковців працювали над такою собі шкалою щастя і нещодавно опублікували свій звіт. На обговорення звіту про щастя у Бундестаг прийшла навіть канцлер Ангела Меркель. Отже, до чого дійшли німецькі офіційні і дипломовані шукачі щастя? Найголовніше, такому поняттю як ВВП, валовий внутрішній продукт, незабаром прийде кінець. Сьогодні у Німеччині і, власне, в усьому світі саме ВВП є головним показником економічного розвитку країни. Тепер про показник ВВП можна забути як про застарілий. Мовляв, для людей насамперед важлива якість їхніх стосунків, тобто єдність у родині, атмосфера на робочому місці та в оточенні. І все це потрібно враховувати, окрім ВВП. Але найбільші овації в Бундестазі зірвала, хто б ви думали, представниця королівської адміністрації Бутану, така собі Карла Читім, яка запропонувала німецькому уряду взагалі змінити стратегію. Замість того, щоб прив'язувати щастя до економіки, потрібно ввести, як в Бутані, таке поняття як «валове національне щастя». До речі, Бутан – єдина в світі країна, де право на щастя закріплено в Конституції. Більш того, тут навіть працює Міністерство щастя. І бутанські чиновники на повному серйозі контролюють рівень щастя у суспільстві. Суспільний прогрес тут вимірюють за 9 показниками. Це життєві стандарти, охорона здоров'я, освіта, державне управління, екологія, також психічне здоров'я людей, інтенсивність стосунків у громадах, культурне розмаїття і те, як люди розподіляють свій вільний час. Бутанська формула зветься 3 чи по 8. 8 годин для роботи, 8 для вільного часу і ще стільки ж для сну. За цією формулою в Бутані навіть пишуться закони. Приміром, у всіх тамтешніх школах одним з обов'язків дітей є щоденні вправи з медитації. Представник бутанського уряду пояснила, це не означає, що школярі годинами сидять у позі Будди. 2-3 хвилини спокою щодня мають стати частиною їхнього життєвого стилю, бо це корисно і для тіла, і для духу. Спецкомісія Бундестагу згодна із закордонними знавцями щастя. Член комісії та ради експертів німецького уряду професор Крістоф Шмідт зазначив, не можна одночасно визнавати різноманітність життя і сподіватися, що його можна звести до однієї цифри та що всі будуть щасливі. Замість того, щоб зосереджуватись тільки на зростанні економіки, варто брати до уваги також стан екології та соціальний баланс. Наразі маємо 10 провідних показників, які охоплюють усі 3 сфери життя – економіку, соціальну сферу та екологію. Втім, по великому рахунку, слухання по щастю в німецькому Бундестазі ніяких практичних результатів не дали. Ну, хіба що вирішили створити Федеральний інститут прогресу, який і буде втілювати нові ідеї та пропозиції. Хоча, коли саме буде створено це німецьке міністерство щастя, поки що невідомо. Ви відчуваєте різницю? В Бутані – міністерство щастя, тобто спокій, медитації, повний буддизм. А в Німеччині – Федеральний інститут прогресу, така собі «Das ist Dieselmaschine». Ми всіх зробимо щасливими. А хто не захоче бути щасливим, проведемо курс реабілітації і все одно заставимо бути щасливими. Погодьтесь, коли щастям громадян офіційно займається державна установа, є в цьому щось від Кафки, Оруела і навіть від Іосифа Віссаріоновича.
Канцлер Ангела Меркель погодилася з тим, що пошуки критеріїв вимірювання суспільного щастя мають тривати далі. Для цього, оголосила вона, треба відправити за кордон розвідників щастя, щоб пожвавити обмін досвідом. Наприклад, у сусідню Данію. Адже вже 30 років поспіль низка досліджень та опитувань традиційно вказує на мешканців Данії як на одну з найбільш щасливих націй на планеті. І це незважаючи на прохолодний клімат та високі податки. Данія, можливо, й мала країна, але дуже заможна та стабільна. Тут украй високі податки, але безкоштовна медицина, шкільна та вища освіта. Крім того, виплати по безробіттю тут щедрі та рівень безробіття низький, менше 3,5%. Чому данці такі щасливі? Існує безліч версій від безлічі експертів. Одна з найоригінальніших – з плином століть піддані королівства навчились радіти від того, що мають, і позбулися зайвих амбіцій. Колись ця країна була частиною могутньої імперії вікінгів. Але як самостійна держава Данія програвала всі війни протягом останніх 400 років. Тепер її територія дорівнює території Швейцарії, а число мешканців тривається на рівні 6 мільйонів. І всі вдоволені тим, що мають, і не претендують на більше. Взагалі, міжнародних рейтингів щастя існує чимало варіантів. Як правило, Данія в них завжди перша. За нею традиційно йдуть Пуерто-Ріко, Колумбія, Північна Ірландія, Ісландія, Швейцарія, Ірландія, Нідерланди, Канада та Швеція. У той же час найбагатша держава світу США і найбагатша держава Європи Німеччина часто опиняються всього лише у хвостику другої десятки. Де в цих рейтингах опиняється Україна, скромно промовчимо. Тим більше те, що ми бачимо на наших вулицях, щастя аж ніяк не додає. Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влада Войцуховського на Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.